Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Переходять на бік ворога, спокушаються посадами в окупаційній владі, займаються пропагандою, публічно підтримують Росію, організовують політзаходи, як от референдуми, і передають матеріальні ресурси путінській армії. За 2.5 роки повномасштабної війни майже 9 тисяч кримінальних проваджень за колабораційну діяльність відкрили українські правоохоронці. Знайти і покарати усіх, хто шкодить державі, національній безпеці і причетний до вбивств українців – пріоритет для СБУ, ДБР, Нацполіції та Генпрокуратури. З 22-го до судів передано майже 2 тисячі кримінальних проваджень за статтею «Колабораційна діяльність». І вже є понад 1400 вироків. Суди досить суворі, а відповідальність невідворотна, якщо ти чинив зраду чи пішов на співпрацю добровільно і свідомо з ворогом. Відповідальність від кількох років тюрми і до довічного ув'язнення, якщо дії призвели до загибелі людей. Водночас правозахисники помітили, на рівні зі злісними зрадниками країни на лаві підсудних іноді опиняються люди, які намагалися радше вижити в окупації. Скажімо, вироки пожежникам чи комунальникам, яким довелося працювати під російським чоботом, бо вибратися на свободу не змогли. Обвинувачення, звичайно, має довести, що людина це робила на шкоду Україні, на шкоду національній безпеці, з метою цією зашкодити і, в принципі, подивитися на результати цих дій. Що, власне, людина робила на цій посаді і наскільки вони зашкодили місцевому населенню і Україні. Однак, якщо подивитися на практику, то все зводиться, по суті, до самого факту зайняття посади і цього достатньо для того, щоб притягнути людину до відповідальності. Судову практику щодо колаборантів відстежують правозахисники організації «Зміна». Проблему бачать у законодавстві. Суворе покарання за колабораціонізм Україна запровадила в перший місяць вторгнення. І мета була превентивна – не допустити співпраці місцевих з окупантами. Минуло 2.5 роки, деякі території стільки ж часу окуповані. Люди, що залишилися там, не можуть не працювати, їм треба за щось жити і утримувати родини. Чи правильно за це карати всіх? Правозахисники наполягають, законодавство треба деталізувати. Потрібно дивитися на кожну окрему ситуацію і на обставини кожної окремої справи. Тому що це питання тиску, це питання того, що, в принципі, на окупованій території ми повинні розуміти, це загальний тиск і залякування. Навіть якщо до людини безпосередньо не приходять погрожувати їй або її сім'ї, вона знає, що сусідів, наприклад, за відмову співпрацювати забирають на підвал, катують, вони зникають, в принципі. Це також впливає на прийняття ось цих всіх рішень. Олексій – журналіст, досліджував кримінальні провадження щодо підозрюваних у колабораціонізмі жителів Лиману. Це місто ЗСУ першим звільнили на Донеччині після півроку окупації. Був на десятках судових засідань, спілкувався з фігурантами в СІЗО і місцевими в самому Лимані. Каже, справжні зрадники і колаборанти, які тісно співпрацювали з ворогом і займали високі посади, втекли ще до приходу наших Збройних сил в Лиман. Їх судять, але заочно. У справах, що він досліджував, фігурують мешканці, які працювали в комунальних службах чи на підприємствах, але ніяк публічно не підтримують окупантів. Найтака показовіша справа – це справа електрика Дмитра Герасименка. Це місцевий мешканець, який залишився під час окупації жити в місті, тому що в нього хворий був батько і бабуся. Він пішов працювати до РЕСу. РЕС – це служба, яка відновлює електропостачання і обслуговує електропостанції. Він казав, що він пішов на цю посаду не через це, не через те, що він підтримував Росію. Навпаки, він її не підтримував. І свого часу і волонтерів, допомагав Збройним силам України. А він пішов на цю роботу, тому що йому потрібні були гроші, а місту була потрібна електрика. Але суд взагалі не врахував ці мотиви. Здебільшого у справах про колабораціонізм суди ухвалюють максимальне покарання. Виправдальних вироків наразі всього 3. Олексій розповідає ще одну історію з Лиману – справа пенсіонерки Валентини. Вона була вуличною – це специфічна форма самоврядування на Донеччині. Такі собі представники районів. Робота неофіційна, волонтерська. Жінку судять за колабораційну діяльність, за перебування на цій посаді і співпрацю з окупантами. Після 16 місяців у СІЗО суд змінив запобіжний захід. Вона повернулася в Лиман і телефоном розповідає свою позицію. А мені жалася молодь. Бабушки такі 80, 85, 87 лет оставалися. Ні світа, ні води, ні газа. 2 місяці ми не бачили взагалі нічого. Ні хліба, нічого не було. От у нас пекла туриком, як говорить, от хліб на сковородці. І розносила бабушкам. Умирали бабушки, хоронили в місті в огородах. Ми цього ж ні
Я окупант, а й зрадниця, і все. Один із доказів у звинуваченнях – списки місцевих на російську гуманітарку, який вона підписала і передала окупаційній адміністрації. На кожній вулиці була старша, вона ділила пін своїх людей. Приносила мені списки, хто залишився по цим спискам. Нам привезли гуманітарку один єдиний раз. Я тільки підтверджувала, що дійсно чоловік проживає в нашому районі. Більше ніякої ролі моя підпись не грала. Адвокат жінки каже, Валентину призначили на посаду вуличної району ще до окупації. Вона продовжувала фактично представляти мешканців міста так перед окупантами, але місто продовжувало свою діяльність. Є у нас міжнародні певні нормативно-правові акти, Женевські конвенції. Якщо не виконувала функції за законодавством України, то така особа не повинна притягуватись до кримінальної відповідальності. Правоохоронці, що викривають колаборантів, переконують, їхні слідчі враховують конкретні обставини кожної справи. Мовляв, немає мети переслідувати всіх, хто залишився в окупації. Зрозуміло, що на тимчасово окупованих територіях залишаються наші співгромадяни. Хтось із них дійсно не мав змоги виїхати. Є випадки, коли лікарі і комунальники продовжують виконувати свої функції, надавати допомогу, прибирати вулиці. І вони не підпадають під кримінальну відповідальність, якщо не обіймають керівну посаду або адміністративну посаду і не приймають рішень на користь ворога. Нині напрацьовано 11 законопроєктів щодо колабораціонізму, більшість про посилення покарання та збільшення штрафів. Але правозахисники кажуть, немає далекоглядного бачення, особливо щодо цивільних, які здійснюють господарську діяльність чи сплачують податки на окупованих територіях, у тому ж Криму чи Донецьку. Мета України – повернення не просто територій, а людей. Так, справжніх зрадників і колаборантів треба виявляти і суворо карати. Але потрібно зупинити практику, коли явні злочинці уникають покарання, натомість страждають ті, хто потрапив у безвихідь. Це буде дуже погано для реінтеграції окупованих територій. Ці люди будуть боятися, що Україна повернеться на цю територію. І так ми можемо втрачати лояльність людей. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факт ICTV, марафон «Єдині новини».